Між столичними і місцевими футболістами триває запекла боротьба. Для команди з Вербівки це перша гра з дівчатами. До цього турніру вони грали лише з чоловічими командами. Рахунок 3-0. Команда Вербівки виграла. Ці хлопці у команді рік. Тренуються самостійно, без тренера. До суперників дівчат у грі поставилися толерантно. Це досить тренована команда, вони підтримують дисципліну, тримають свої позиції. Вони розбирають гру, контролюють нас. Навіть читали наші помилки, яких в нас було досить багато. Я все-таки старався не грубо грати, бо розумів, що все-таки дівчата толерантність потрібно проявляти, як не я. У київській команді дівчата з 15 областей. Серед них як професійні гравці, так і аматори. Ті, хто колись грав з хлопцями у дворах. Тепер дівчата вирішили розвіяти міф про те, що жінці не місце на футбольному полі. А ще довести, що жіночий футбол таки існує. Цей проєкт в рамках ФРЕ – це міжнародна організація, яка саме в жовтні проводить таку акцію, яка присвячена боротьбі з дискримінацією. Ми боремося з дискримінацією жінок. Це ставлення таке не дуже гарне іноді. І ми своєю грою, і своєю поведінкою, і відношенням до команд, до чоловіків доводимо, що жіночий футбол є. Популяризуючи жіночий футбол у сільській місцевості, футбольна команда клубу «Енерджі» грає з сільськими командами у різних областях України. Надалі долучатимемо як жіночі, так і чоловічі команди. Ми хочемо, щоб гра була чесною як для жінок, так і для чоловіків. І не повинно бути розділення між гендерного розділення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Шепетівського району для інформаційного випуску.